Для мене цікавіше було те, що насправді велика частина лібералів, які чисто плюють, які в білих перчатках, вони взагалі не зреагували, в російських я маю на увазі, вони взагалі не написали жодного поста. Тобто вони взагалі нічого не написали. Тобто насправді це дуже цікавий момент, тому що, судячи з усього, страх перед Пригожиним, він достатньо великий навіть у дуже високопоставлених російських лібералів. Да, и не только либералов. Сегодня Песков, сейчас вот эту цитату прямую возьму, он очень показательно сказал, вот представьте, пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков заявил, что это не их дело, что гражданин Российской Федерации жестко казнили без суда. Пескова цитирует «Новая газета Европы». «Никакого комментария, — говорит он, — мы не знаем, что это, насколько это соответствует действительности, это не наше дело». Ну, то есть пресс-секретарь... Так більше того, це насправді величезний визов, крім всього іншого, Следственному комітету і особисто Бастрыкину, тому що Бастрыкин повинен був відкривати цю справу, ну, як мінімум, в принципі, щось з нею робити. Слідком мовчить другу добу. Ну, а не треба забувати, що Бастрыкин – це одногрупник Путіна, він був старостою групи, в якій вчився Путін. Тобто навіть на такому рівні, в принципі, прийнято рішення, що ми мовчимо. А чому мовчимо? По одній причині. Тому що Путін не кивнув і не сказав, що треба щось робити. Пригожин буде рухатись настільки глибоко і настільки далеко, поки йому буде дозволяти Путін. Зараз Путін говорить «можна». Тому він і настільки зараз має право шугати, ну, фактично всіх в Російській Федерації. Да, Путін говорить, по суті, Гойда. Да, вот это, да, вот, да, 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 да. Гойда. Тобто це така вот опричнина, да. Его, по суті, це його, да, опричнина. Так, так і є. Так, да, насправді є. Тільки питання в тому, що виступить колись цей опричник проти, чи не виступить. Вот і все. Да. И в этой логике действия Пригожина, там, как и Кадырова, ну, они по поводу того, поиска места в новом раскладе. То есть они все понимают, что архитектура власти разрушается, да, и, соответственно, ну, нужно себе застолбить какое-то место. А это место нужно выгрызти под, вот, как бы, в борьбе за иерархию там, в российской власти. Ну, мы повинні просто дуже чітко розуміти, от ми всі дуже багато говоримо про Пригожина, Кадирова і так далі, але ми забуваємо про одну дуже важливу річ. У обох з них, незважаючи на всю їхню велич, незважаючи на всі їхні приватні армії, у них дуже обмежений фінансовий ресурс, ну, по російських мірках. Тобто один сидить на дотаціях із російського бюджету, другий сидить на дотаціях із російського бюджету, тільки з іншої кишені. По суті, якщо б завтра було сказано Путіним, що все, ми перестаємо фінансувати Вагнер, Вагнер зупиняється насправді протягом місяця-двох, Пригожин не має можливості фінансувати. І крім місця під сонцем, кожен із них розуміє, що їм потрібна інституціональність, яка їм дозволить мати, ну, оцей умовний безлімітний ресурс, як мають інші групи впливу. Таким ресурсом для них на сьогоднішній момент є тільки Міноборони. Тобто їхня війна – це війна за Міноборони. Путін прекрасно розуміє, що поставивши людину Пригожина або Кадирова на Міноборони, він, ну, по суті, може починати піляти сук, на якому він сидить. Тому він і не змінює Шойгу, тому він і не віддає їм можливості призначити своїх людей. Хоча вся логіка говорить про те, що, ну, давно пора було міняти міністра оборони і ставити на когось більш адекватно.